Yeah.
молодці! Роман, перезагрузіть Windows. Є просто за 3-4 і... О! Видите, що означає перезагрузити Windows? Дівчатка, вони сказали є. Ви дві руки вперед. Дві руки вперед. Я так, ага, ага. Зрозуміли? Репетиція. Хлопці, ви скажіть є, а вони ага, ага. 3-4 і... А чого ви сидіші? Так, кажіть ага, ага. Добре? Ще раз, мужики, 3-4 і. Най буде і так. Все, зрозуміло, що на нього? Значить тако. Буду співати я з пацанами. Чекайте, так, хлопці, ви й у парламенті шумите, люди добре. А ну ти кого? Значить, співаємо ми всі з пацанами. Тобто я буду співати з пацанами, а назад спів вже ви. Ви плещете, ви махаєте. Зрозуміли? Добре. Самого тверезішого спитаємо, як назвемо гурт. Як ваш гурт назвемо? Ти його не слухай. Він це напевний. А ви, що ти там мотлоши зцілили собі? Ви співаєте зо мною. І як такі репери, широкі пальці до гори, до гобєєру. Так. І туди, сюди. Туда, сюда. Іди, молодці. Серце галя воду, кором і словнеться, а за неї Іванко, як барвіно п'ється. Галюш моя, галюш, дай води напиться, ти ж така хороша, дай хоч подивиться. І ми вам бажаємо много літа. Мужики, є! Yeah! Ага, ага. Ми вам бажаємо много літа. Yeah, ага, ага. Ми вам бажаємо много літа. Много я і благаю, много я і благаю літа. Чи наші деруни? Значить, зараз будемо по одній композиції виходити на середину і показувати все, на що ми здатні. Зрозуміли?
Павлович Одарун, що так дивляться. А тепер даємо відсіч нашим дівчатам. Погнали! Тепер у університетне працю. І... Мужики! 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 А це я розумію. Слава! Мужики! Ну, молодці, ну, я поки що один-один. Ви однаково, практично однаково. Нашим дівчатам, хто за дівчат? А тепер оплески і крики нашим мужикам. Так. Стоп, я бачу. 3-4, поїхали! I'll be here when things go south. We can take our time just to figure it out. Перемогла любов. І давайте всі учасники візьміть собі залу ще по одному учаснику.
Василино, Василино, люба Василино, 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 файна Василино, файна Василино. Він співає верховина, свідко пісня лине, свідко Василино. Люба Василино, Василино.
нехай Господь Бог створить вам ноги і благає літа.